We in the house and we here to stay. Everybody. Thank you.
drives me wild. Реклама. Всесвітньо відоме музично-танцювальне шоу «Ерісіоні». Овації аншлаги у Парижі, Нью-Йорку, Пекіні, Лос-Анджелесі. 100 артистів на одній сцені. Майстерність, від якої у глядачів захоплює подих. 30 вересня, 19.00. Театр опери та балету «Ерісіоні». Довідки 788-03-29 та 744-82-19. Партнер проєкту «База Летті». «База Летті» – настрій нової Грузії. Пенсіонний. Для того, чтобы получить, скажем, рефинансирование от украинского...
Центрального банка Украины. То есть это, конечно, очень неоднозначный вопрос. И я понимаю, что это было просто такого рода компромиссное решение принято. Дякую. Наступный звонок, будь ласка, в эфире. Слухаем вас. She says it's hard.